Такий вигляд о 13-й годині має дамба на річці Сугоклія на вулиці Приміська в Кропивницькому. Три десятка мертвого товстолоба плаває у річці та лежить на березі. Риба розкладається тут тиждень, говорить місцевий житель Віктор Пальчиков. На цьому березі ми бачимо рибу, в принципі, яка просто, ну от, чи то її травлять чимось, чи то якісь відходи, невідомо яка причина, але ця річка виходить так, що не пригодна ні для купання, ні для забору якоїсь води, для технічних потреб, ні для чого. Відпочити тут зовсім неприємний запах ми маємо і, в принципі, дуже важко. Берег річки працівники екологічної інспекції обстежили 4 дні тому, каже інспектор Сергій Садовніченко. Фактів виявлення забруднення або великої кількості риби, замору рибу, не виявлено. Було проведено обстеження біля 20-кілометрової зони водного дзеркала. І приблизно десь на 2 кілометрах цієї зони було виявлено незначну загибель риби, а саме товстолоб приблизною вагою від 2 до 5 кілограм у кількості 32 штуки. На даний час було зроблено забір води для аналізу. Каже, шкоди навколишньому середовищу така кількість мертвої риби не несе. Причину загибелі товстолобів скажуть після отримання результатів аналізу води, які триватимуть до кінця цього тижня. Додав, для повного аналізу Держпродспоживслужба має взяти на аналіз рибу. За словами речниці Держпродспоживслужби в області Наталії Шевченко, заяв щодо мору риби до них не надходило. Щоб з'ясувати, хто має прибрати рибу з території берегу та річки, ми поцікавились у начальниці сектору екології міської ради Галини Негоди. Вона сказала, що грошей на прибирання у них немає. Ольга Проценко, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.